Нецензурна лексика, образи, ще чоловік застосував силу, вибив з рук журналістським студію телефон. В той час, коли журналістка перебувала по роботі в Воловці, висвітлювала хід громадських слухань щодо будівництва вітряних електростанцій на Боржавських полонинах. Та цим чоловікам явно була не до вподоби присутність журналістів на зборах. Та, вочевидь, цей чоловік не знайомий з законами України. Власне, перешкоджання журналістській діяльності загрожує кримінальна відповідальність. Відповідальність за пошкодження чи умисне вилучення майна журналіста або будь-який інший спосіб перешкодження журналістської діяльності. Тобто те, що ми бачили на прикладі Волівця у цьому році, це, по суті, такий перший явний приклад ознак фізичної агресії. Це може підпасти саме під частину 1 статті 171. На жаль, нерідко журналісти зіштовхуються з такою поведінкою. Звичайно, не всі звертаються до поліції, хоча мають на це всі підстави. Але, як показує така практика щоденна, то, звичайно, треба якомога менше не провокувати конфлікт. І якщо йде фізична агресія, треба, звичайно, вжити заходів, щоб усунути конфлікт. А як тільки ви будете почувати себе в безпеці, звичайно, одразу викликати на місце події 102. Журналісти телеканалу М-студіо заяву до поліції написали одразу, і правоохоронці розпочали слідство. Невідома особа намагалася пошкодити її техніку, а саме вибила з рук мобільний телефон, яким вона проводила відеозйомку, а також нецензурно висловлювалася в її бік. От, за даним фактом у поліції розпочали слідство, кваліфіковано справу за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання професійній журналістській діяльності. Згідно санкції статті, міра покарання може коливати від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Наразі триває слідство.